Двоє українських військових загинули в зоні АТО минулої доби. Один боєць отримав смертельні поранення під час бою в районі шахти Бутівки під Донецьком. Інший підірвався на вибухівці поблизу Невельського. У штабі також повідомили про двох поранених. Загалом за добу майже 40 обстрілів із боку російських окупантів. На кількох ділянках ворог бив з великокаліберних мінометів.